Українська альтернатива Telegram. Розробники пропонують запустити сервіс Дія, канали захищеному платформу комунікацій. За задумом, застосунок дасть змогу отримувати своєчасну швидку інформацію від офіційних представників влади, водночас і її представники медіа та громадського сектору отримують надійний канал комунікації. Це дозволить запобігти поширенню ворожої пропаганди. Проросійські наративи, актуальні інформаційні кампанії кремлівської пропаганди. Поговоримо далі з Андрієм Коваленком, головою Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Андрію, на Харківщині збудовано кілька надійних ліній оборони. Втім, ІПСО росіян стверджує наступне, що вони не такі надійні і, власне, росіяни їх можуть пройти. Звідки взагалі от закидується ця інформація і як з нею боротися? Ну, ключова мета росіян – масштабувати дії своїх прикордонні до ілюзії про повноцінний наступ на Харків. Відповідно, це те, що вони зараз роблять. І враховуючи те, що в прикордоні у нас знаходиться місто Вовчанськ, на яке вони наступати намагаються, то вони і говорять про те, що нібито там в прикордоні немає жодних ліній оборони. Але будь-хто, хто розуміється на військовій справі, загалом має знати, що побудувати на лінії кордону, який постійно під прицілом ворожих FPV, артилерії та авіації, якісь бетоновані укріплення, це неможливо в принципі, тому що вся техніка і в цілому, і люди, вони просто знищувалися. Відповідно, лінії оборони побудовані на певних рубежах з урахуванням висот, рельєфу і так далі. Це місцями 5 кілометрів віддалення від кордону, місцями 10 кілометрів. Відповідно, бетоновані укріплення є, 92-га бригада показувала їх. От. А росіяни, просто нагадаю, що вони, попри всі свої бравурні заяви про Вовчанськ, вони не взяли місто Вовчанськ. І те саме от вони фактично роблять і по фортифікаційних спорудах. Якщо все так погано, то чому ж не вдається тоді у росіян? От таке от питання. Пане Андрію, ми завжди в наших ефірах, і не тільки ми, і дуже багато наших спікерів кажуть про те, що треба довіряти тільки офіційним джерелам. Але дуже багато людей беруть інформацію де-інде. От як з цим боротися? Що це за майданчики, які розповсюджують цю інформацію? Як з ними боротися? І як не вестися на цей ІПСО? Ну, дивіться, світу, в якому будуть люди читати тільки офіційні джерела, ніколи не буде. Давайте будемо з вами відвертими і чесними. Інший момент – всередині громадянського українського суспільства, всередині медіаспільноти також має бути певне розуміння власної відповідальності за інформаційне поле і його безпеку. Відповідно, якщо, наприклад, ну, опозиційну журналістику ніхто не скасовував і ніколи не скасує, але існує грань між певною опозиційністю та фактично поширенню ворожих наративів, відповідно, коли ти заради того, щоб покритикувати, скажімо так, тих, хто тобі не подобається, береш і втягуєш в наш інформаційний простір, не перевірену російську інформацію, це вже не журналістика. О, тому люди будуть читати офіційні джерела, будуть читати журналістів, яким довіряють, будуть дивитися блогерів, яким вони довіряють. Але безпосередня відповідальність цих українських блогерів і медіа, вона має лежати в площині інтересів України. Відповідно, мають існувати певні рамки, заходячи за які ти будеш діяти, скажімо так, в інтересах не України, а іншої держави, ворожої. І ти ці рамки не маєш, ну, в тебе має бути автоматичний стоп. Відповідно, не потрібно приїжджати і розповідати, скажімо так, де українська армія ховається у Вовчанську. Пане Андрію, це дуже дивно. Я просто дивлюся на це інколи в наших медіа і дивуюся, навіщо це розповідати. А от, власне, чи існує механізм, як боротися з фейками у соціальних мережах? І чи має бути якесь регулювання? Як ви вважаєте? Один з механізмів – це безпосереднє регулювання, створення законодавства. Поняття «свобода слова» – це чудово, але і навіть у розмовах з міжнародними партнерами –
ми вже всі розуміємо, що Росія маніпулює поняттям свободи слова. Відповідно, туди законодавство має бути вмонтоване, що таке дезінформація, що таке пропаганда, критерії. Тобто потрібно посилити законодавство. Це один момент. Другий момент, щоб власники, будемо так говорити, соціальних мереж відкривали офіси в Києві, будемо так говорити, або у Львові, ну, в Україні. І фактично працювали в контакті з державними органами, які займаються, скажу так, безпекою інфополя у нас в Україні, для того, щоб ефективніше боротися з пропагандою. Той самий TikTok, як основний інструмент поширення для росіян пропаганди зараз, мав би активніше все ж таки взаємодіяти з нами. І третій момент – це, звісно, виробництво власного контенту і в соцмережах, і загалом власного українського якісного контенту, просування власних блогерів, зростання довіри до них. Це ще один шлях до того, щоб витісняти російську пропаганду і дезінформацію з нашого інфополя. Тобто тут не існує одного рецепту. Цей рецепт складається з багатьох складових. Пане Андрію, а підрив будинку у Білгороді і подальші звинувачення України у цій атаці, як ворог це от використовуватиме або вже використовує? Головна задача ворога була змістити акцент уваги з власних дій, які призвели до цього підриву будинку, на Україну. Безпосередньо, щоб росіяни не ставили зайвих запитань, щоб одразу наліпити винуватість України у цьому. Ну і для того, щоб додатково мобілізувати російське суспільство на війну проти України. І виправдати, будемо так говорити, незручності, які становить операція російських військ у прикордонні Харківщини, безпосередньо для жителів Білгородської області. Тому що жителі Білгородської області втрачають власні будинки, за якими ховається російська армія, є законними цілями для наших військ безпосередньо. І у них можуть виникати ж питання, мовляв, навіщо російська армія нас так підставляє? Не було б наступу, мій би будинок був би цілий, мовно кажучи. Так от, росіянам показують цю ситуацію і кажуть, ну подивіться, мовляв, все ми робимо правильно, не скигліть, терпіть. Виключно така мета. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації.